кордоні, будь ласка. Тернопільські правоохоронці затримали посадовця, який спокусився на рекордну для нашого регіону суму неправомірної вигоди. Оперативники Тернопільського обласного управління боротьби з організованою злочинністю затримали на гарячому ласого до наживи директора споживчого товариства. Посадовець зажадав у особи, яка виграла тендер, 110 тисяч гривень за позитивне вирішення питання щодо відчуження цілісного майнового комплексу площею понад 600 квадратних метрів. Голова одного із районних споживчих товариств Тернопільської області за вирішення питання, яке входить до його компетенції, а саме за підписання договору купівлі-продажу нерухомого об'єкту, вимагав та отримав від приватного підприємця міста Тернополя неправомірну вигоду, яка є рекордною для Тернопільської області за 2013 рік, в розмірі 110 тисяч гривень. У службових приміщеннях планували зайнятися комерційною діяльністю. За підписання договору купівлі-продажу приміщення директор став вимагати гроші. Дозвіл на відчуження дав тільки тоді, коли отримав бажану суму. У перебіг подій втрутилися правоохоронці. Під час отримання невказаної правомірної вигоди керівника в приміщенні районного споживчого товариства було затримано оперативними співробітниками УБОС МВС Тернопільської області. На даний час слідчим управлінням за даним фактом проводиться досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 368. Керівника, який отримав неправомірну вигоду, затримано в порядку статті 208, вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру та обрання міри запобіжного заходу. За отримання неправомірної вигоди в особливо великому розмірі законодавець передбачив конфіскацію належного посадовцю майна та позбавлення волі від 8 до 12 років з позбавленням права обіймати керівні посади строком до 3 років. Директора затримали. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Триває розслідування.